Прислів'я. Вік живи, вік учись. Щоб других учити, треба самому вміти. Не всякий, хто читає, в читанні силу знає. Знання – дерево, а діло – плоди. Хто багато читає, той більше знає. Де сила не візьме, там розум допоможе. Умій сказати, умій замовчати. Слово не горобець, вилетить не впіймаєш. Від теплого слова і на душі тепло. Слово чемне кожному приємне. Зробив діло, гуляй сміло. Без труда нема плода. Сім разів відмір, а один раз відріж. Бджола мала, а й та працює. Добре і швидко разом бувають рідко.